В Охтирці руйнують двоповерховий будинок офіцерського зібрання по вулиці Ярославського, 6. Охтирчанин Максим Закавлук розповідає, 2 квітня помітив, що добудовану стіну до старовинної будівлі почали демонтувати. Перший момент ми зняли відео, де, в принципі, показалася руйнація. Другий момент – це зробили фотоматеріал. Третій момент – почали комунікувати з будівельниками, які, на жаль, не давали жодних коментарів керівному телефону власника території. Ми вирішили писати листи разом з колегою одразу, після того, як ми зрозуміли, що почалося незаконне рушення архітектурної пам'ятки. І одразу пішли звертатися до міської влади для того, щоб отримати підтвердження, чи справді вона є архітектурною пам'яткою, а не тільки це відклалося в нашій пам'яті. Якщо, наприклад, воно має історичну, скажімо так, спадщину, то їх потрібно зберігати, але момент той, що воно знаходилося в аварійному стані, це теж не є добре. Тобто потрібно або посилити контроль за тим, що воно не було в аварійному стані. Я так розумію, що є частний власник цієї будівлі, тобто він має забезпечити безпеку. Але з іншого боку, якби ми маємо розуміти, що це історична спадщина і вона має сенс зберігатися. Будинок офіцерського зібрання в Охтирці побудований в кінці 19 століття в історичному середмісті в межах колишньої фортеці, розповів Максим Закаблук. Під час Другої світової війни будинок був частково зруйнований, у повоєнний час використовувався як виробничий. У 50-ті роки його капітально відремонтували. Після цього тут розмістили гарнізонний будинок офіцерів і кінотеатр. Танцювальна зала була, ходили, дискотека була десь 1975-1980 роках, в цьому проміжку. Потім мене тут не було, коли це все відбулось, не відслідковував. Фотографуйте, нехай дітям, онукам залишиться, яка краса у нас тут була. Заступник Охтирського міського голови Олександр Масло говорить, виконавчий комітет Охтирської міськради надсилав листи власнику про необхідність ремонту будівлі, виготовлення облікової документації та укладання охоронного договору з управління містобудування та архітектури Сумської обласної державної адміністрації. Однак цього зроблено не було. Дійсно, це пам'ятка архітектури місцевого значення, перебуває у приватній власності. У 2016 році Міністерство оборони продало цю пам'ятку архітектури з 2016 року, по теперішній час ніякі там будівельні роботи не велися. Представник власника будівлі Валерій Переверзев телефоном відмовився надавати коментарі кореспондентам Суспільного щодо подальшої долі будинку офіцерів. Громадськість повинна включатися автоматично, тому що якщо не буде включення громадськості, влада для влади це автоматичний дзвіночок того, що ця будівля не потрібна. Якщо ця будівля не потрібна, то навіщо вона, в принципі, стоїть? За словами Максима Закаблука, у спілкуванні з ним представник власника сказав, архітектурною пам'яткою є частина будівлі, а не весь будинок офіцерів. У майбутньому ж, за його словами, тут планують звести торговельний центр. Анна Книш, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.